Із 2012-го в Україні набудуть чинності нові правила реєстрації нерухомості. Відтепер замість БТІ оформляти право власності та видавати довідки буде Укрдержреєстр. Але поки ця структура запрацює, громадянам доведеться чекати засвідчення паперів до весни. Якщо з 15-го числа Київське бюро технічної інвентаризації перестає приймати закази, именно на выдачу вытягов и регистрации прав собственности, это приведет к тому, что количество транзакций, оно просто прекратится, оно не уменьшится. Інспектори БТІ відтепер перевірятимуть об'єкти лише під час їх введення в експлуатацію. Коли власники перепродаватимуть квартири, звертатися до них буде не потрібно. Щоправда, це може призвести до збільшення кількості афер, адже контроль за угодами знизиться. Перше буде продаватися воздух, тобто будуть афери з об'єктами, яких по факту нету. Афери будуть з об'єктами, які принадлежать іншим лицам. Тобто показуватися будуть одні, продаватися будуть інші. Третє, будуть рейдерські захвати підприємств. Окрім того, тепер нерухомість реєструватимуть на ту особу, яка першою звернулася з відповідним проханням. Навіть якщо хтось інший теж хоче на законних підставах оформити право власності. Щоб уникнути плутанини та афер, потрібно внести поправки до законодавства, кажуть експерти.